Водяний автоматичний електричний пістолет Mission Superior – класна розвага не тільки для дітей, а й для дорослих. Він поставляється в двох кольорах – голубому та салатовому. В комплекті, крім пістолету, є акумулятор, зарядний пристрій та викрутка. Перед першим використанням зарядіть акумулятор, під'єднавши його до зарядного пристрою, а саму зарядку до адаптера живлення USB-A чи павербанку. Під час заряджання горить червоний індикатор. Коли акумулятор заряджений, він гасне. Місце для акумулятора знаходиться у задній частині ручки. Для його встановлення відкрутіть гвинтик та під'єднайте акумулятор до пістолета. Далі закрийте відсік для акумулятора задля запобігання попадання вологи. І все, він готовий до використання. Заправляти пістолет дуже просто. Вставте передню частину зброї в ємність з водою та натисніть крок від себе. Закінчити зарядку слід, коли з компенсаційного отвору почне бризкати вода. Далі натискаємо крок на себе і ви готові до бою. Пістолет поставляється в подарунковій кольоровій коробці.